Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні шоста серія. Продовжуємо ми гру за Наполеона на максимальній складності компанію. І вийшли таки в Новгороді пересидіти зиму. Тим більше тут треба понуть наші втрати. Я надіюсь, що у нас армія Санкт-Петербурга не буде контратакувати. Ну їх там доволі таки багатенько є, на жаль. Ми нічого будемо бити, а наш Наполеон поки відживає після баталії у Хорватії. Також армія доволі таки сильно побита. Так, ми давайте трошки флот ми заберемо. Так, один кораблик на порт. Так, десь я бачив. Так, я бачив, тут ще є австрійська флотилія маленька, один кораблик. Ми її доб'ємо. Щоб уже точно. Так, давайте наступний хід дамо нашим опонентам. Так, надто голосно. Австрія хоче миру, але нам зараз мир з тобою не вигідний. Тебе треба винести в першу чергу, бо в тебе дуже потужні війська. Так, ну бачимо, москалі пригнали корабликів. Ну, тут просто без варіантів. Так, ну бачу, наша флотилія відійшла. Треба її забрати звідси, поки москалики тут пливають своїми корабликами. Ну, вже ближче до того, подивимося, що в нас з цього вийде. Так, ну, хай собі буде, наша армія тут потрошки відновлюється. Так, тут бачимо, австрійські недобитки бігають. Ну, можемо, в принципі, їх добити. Це на автобою. І давайте вертаємо нашого Наполеона в Італію. Так, наша флотилія мусить дати цьому кораблику на горіхи, щоб порт нашого протектората нам давав прибуток. Так, ми собі конфіскуємо. Нам це потрібно теж. Давайте, у нас небагато корабликів. Так, давайте це на лікування. Відправимо одразу вас. Так, у нас дохід все одно, на жаль, маленький. То при тому, що ми і палимо порти. Наш порт, вже, який в осаді, вже не використовується. Так, давайте сюди ми вже катнемося. Сховаємося від москаликів. Так, це є. У нас ще є одна армія, яка у нас біжить просто в Італію. Всіма парами. Так, нам треба сюди, і це треба ще закинути так само Наполеоном. Так, блокуємо порт. Давайте далі. Так, у нас вже початок березня. Тобто наша армія, яка палить Московію, спалюючи всю економіку, вже може далі рухатися, в принципі. Подивимося лише, як там підкріплення. Так, я б казав таке, мабуть. Флот свій знову з цей невеличкий розділити. Так, тебе давай сюди на лікування. Бачу, у нас прибутки такі стали знову хорошими, як до блокування. Так, можна розбудувати. Але краще підлікуємо цей кораблик. І ви давайте по Наполеона летіть. Так, у нас є грошенята, тому будемо їх використовувати. Так, це у нас максимальний Верховний суд в столиці буде. І давайте, давайте, мабуть, будемо робити щось для покращення свого флоту. Ми бачимо, нас тут трошки як достають британськими кораблями. І давайте ми заблокуємо цей порт знову. Хай трошки горить. Так, це все є, наша армія тут, в якому стані. Ну, ще хід дамо їм на підкріплення. І давайте далі. Так, нам треба взяти зараз Венецію. Бачимо, в Венеції з'явилося там майже три армії. Ну, ти дивись, що він робить.
Блокує нам далі порт. Ну, зараз знову буде погано економікам. Бачимо, на 1011, по-моєму, просіла економіка зразу. Так, а ну давай сюди. Жаль, не може він захід доплисти куди треба. Так, давай також сюди. А ну попробуємо тебе скинути звідси. Ну, такий собі балансик. Тому назад. А на ці грошенята наймемо ще якогось кораблика. Бачимо, дуже довго будується флот, на жаль. Так, це все дуже непогано. Але нам треба Наполеона, щоб він був в Італії. І двома арміями будемо наступати на Венецію. Так, наступних іде перекине, якщо щось. Так, а наш генерал вже на місці, де він має бути. Це треба цю армію трошки переробити нам пізніше. І в підсумку можемо йти на москалики. Що у нас по війську? Ну, пару кавалерії, кавалерії на тому все. Нас, в принципі, це влаштовує. Так, це ми спалимо. Остатню будівлю в області. А це ми, в принципі, можемо... Ну, хід почекаю, потім щось комусь подаруємо. І йдемо на Санкт-Петербург. Так, 4 кавалерії, 4 артилерії. В принципі, все те саме, тож у нього один загін ополчення. Решта регулярна армія. Трошки менше досвіду маємо. Давайте вам дамо на гріхи. Так, даємо бій москаликам, але трошки треба нашу кавалерію, артилерію. Трошечки. Стоп. Так, ніби непогано. Розверт. Куди? Йоперний театр. Добре, хай буде. Розкладайте батарею. А вас ми зараз підзавернемо. Ви сюди. Так, у нас з цього боку, бачимо, ворожі війська підтягуються. Ну, давайте швиденько виходимо. Так, у нас ворожа кавалерія та ворожа батарея. Не дуже мені це діло подобається, ну що поробиш. Так, давайте зразу карем. Ох, трошки не встигаємо, на жаль. Ну, в принципі, підемо. Так, ворожі гусари, думаю, нам тут проблем великої не зроблять. А ми навіть тут не стоїмо, зразу погнали за артою їхньою. Так, там ще одна арта, але прикривається уже цього разу. Так, я ж вам до наказу міняти стрій, що тут справа. Так, тут все ніби поки добре на цьому фланзі. Так, давайте поставимо вас сюди. Так, хлопаки, в рукопашний бій, забивайте цю батарею. Так, якщо йду на інший фланг, бачимо, зближується сильно скоро. Так, чи ви не бачите, кого ви маєте бити, чи що? Що за баги в грі? Так, у вас щось, хлопці, явно бракне. Так, давайте на інший фланг війдемо. І тут явно треба наші артилерії по їхній кабі працювати. Бачимо, стріляєте ви явно краще, ніж в ближньому бою.
Так, є, все, перебили четверту батарею. І тепер повним ходом погнали на інший фланг. Так, нас з іншого боку бачимо, ворожий генерал катається. Так, наша батарея чому так довго стріляє. Так, бачимо ворожу кавалерію. Наш свою також підводимо ближче. Так, давайте ви сюди. І також на ближній бій в атаку. Так, щось там дуже сильно москальські війська, бачить, збиваються в купу. Звісно, це не дуже подобається, але треба готувати до такого можливого сценарію. Так, давайте ми вас перешикуємось так. Поки там москалики лізуть. А ми тим часом їхній фланг будемо різати, скільки можна. Так, готуємо картеч хлопаки. Так, ще кавалерія, кавалерія, добивайте. Так, бачимо, що моя кавалерія зовсім не туди бігає. Не по тим частинам. Так, щось в мене таке, що багів навіть не було. Так, ми поки відступаємо. Так, давайте уся артилерія переходить на картеч. Так, хлопці, картеч і тільки картеч. Наші на горі мають нормально справлятися з цим ділом. Так, давайте ми щось станемо позаді москальських позицій. Так, поки вас заберемо. Бачимо, москалики таки вирішили нас штурмувати. Ну, хлопці, два хороші залпа картечу, тут буде щастя. Перешикуємося. Так, я не розумію, куди їхній головний удар летить. Так, ви хлопаки, залп. І ви давайте теж хороший залп. І піде, опісля це все посипеться сильно. Так, підходимо трошки ближче. Так, бачу, тут просто не пойми, що робиться. Так, вам треба фланги закинути ось так на фланг. І наші кавалерії давайте вийдемо в поле. Так, повна анархія. Доганяємо відступаючих. Ні секунди передишки. Так, вам ядра. Так, хлопаки, ви добиваєте. Ви також добиваєте. Жоден москаль не втік, не сховався. Так, артилеристи назад. Ви мені потрібні максимально довгі живими. Так, навіть ближні відомо. Ми бачимо, що мене кавалерія в даній баталії просто робить не пойми що. Так, не знаю, де там побігла, але явно не туди. Так, хлопаки, давайте на батарею. І ви також. Так, оце прибинар кинути сюди кинути. Ми бачимо москалики в ближньому бою. Так, ви по цьому лупіть все, що маєте. А ви давайте перешикуємося. Так, тут москалики теж бачимо трошки. Так, а де нас? А, ми відступили своєю артою. Так, ближній бій, бачите, москалики наших давлять. Так, ви давайте сюди. Так, ці умотали.
Так, карта назад, книжка Валериан. И все, в принципе. Так, завершим битву. Так, відносно у нас втрати, в принципі, у москаликів великі. І само собою ж ми пограбуємо це місто просто в ноль. Так, це все піде під вогонь. Спалили москаликам другу їхню столицю. Так, навіть не особо дуже її палити шом. Бачимо, деякі піхота буде мінімум два ходи відновлюватися. Ну, значить буде. Так, столиця. Можна мале бастіонне укріплення в Парижі. Ну, будемо старатися не добігати до такого моменту, що прийдеться нам Париж обороняти. Так, давайте краще будуємо фабрики з пороховими машинами максимального рівня. Так, нам блокують ще й два порти. Так, це є, що ми ж таке можемо зробити? Аж на 8 тисяч гривень. Так, давайте ще й тут також. Я думаю, це піде в плюс. Так, флот ми не можемо найняти додаткові торговельні кораблі. По технологіям у нас тут зараз вивчається все військове. У нас три університети. Давайте наступну. Тепер ходять наші вороги. Так, ну ти дивись, ага, з того москаля. Бачимо, достає нас буквально всюди. Треба це рішення міняти. Так, можна було комусь ці області подарувати, щоб москалі мали додаткового ворога ще мали. Так, давайте ми подаруємо Новгород комусь. Так, ну суперники, дивіться, рано давати таку велику. Баварія. Так, супротивники тільки Прусія. А давайте, а, технологію тобі не можу дати. Значить, не підходить такий варіант. Саксонія, бачимо, має іншого союзника. Так, хто у нас там ще є? Швейцарія. Давай ми тобі накидаємо технології, так нормально. Ідемо тобі дві області. Щоб москалі довше їх забирали. Так, війська у нас поповняються, питання немає в цьому ділі. І треба нашого Наполеона перекидувати. Так, все, Наполеон є. От ми звідти заберемо. Так, ну і плюс, хай ще мінімальна розбудова само собою. Армія тут, дві тут. І четвертя армія охороняє Париж. Ну, давайте цими кораблями спробуємо вже цей день потопити. Так, щось тут дуже важка перемога вийшла в наших. Але зате в нас є торгівля. Так, нам треба щось закинути ще в цей порт. На всяк випадок. А ви давайте сюди. Так, в принципі, можемо пропустити. Так, мирна угода. Та яка мирна угода? Ми якраз готуємося нанести удар по твоїм силам у Італії. І зі всієї Австрійської імперії, бачимо, лишилося тільки дві області. Так, це добре. Зараз давайте, може, більший порт побудуємо. І флот. Так, це дурниця, дурниця. Нам треба ще трошки піднімати нашу флотилію.
Так, що у нас ще по економіці можна підняти? Ось такі будівлі треба по-любому. Це хороший плюс до економіки. Так, це є. І давайте будемо посуватися вглиб Московії. Бачимо, там шведська армія вже йшла в нашу дорогу. Так, а тепер бачимо москаликів явно більше. Але в них немає артилерії. Нас просто масою задавлять. На 500 чоловік більше, на одну кавалерію більше. І просто жива маса. Але бачимо вже війська з бойовим досвідом. 41,80. Ну, плюс-мінус як наші. Так, 9. У нас рукопашна гірша. Але бойовий дух в нас краще. Тому давайте збережемося. Як ви помітили, я вже 6 серію записував раніше. Але, на жаль, записав без звуку. Починаємо нашу баталію, де у москалів перевага в кількості, але в нас в артилерії, бо москалів її взагалі немає. І нам треба якимось чудом стримати їхнє полчище орків. Так, ви давайте станемо під кутом на всяк випадок. Навіть можна, в принципі, якось ось так стати. І москаликів ми змусимо піти в нас атаку. Пояснюю зараз чому. Тому що в нас батарея. Ми їх просто будемо здалеку розстрілювати. На піший постріл не будемо підходити. Хоча бачимо, москалі особо у цьому плані не переживають, вони зразу нас атакувати планують. Так, карденька приберемо. Так, одна кавалерія, де решта? Ну, бачимо, де місто, там нам буде вельми сильно погано обстрілювати їх. Як і помітили, я майже всю артилерію в центр впихнув. Не знаю, чи вдасться те, що задумано. Ну, подивимось. Просто так, в такому строї набагато краще картечу покривати. А поки маємо залпи і можемо здалеку цілити їх. Так, тут бачимо, одна лише піхота в нас на сторону летить. Так, піхота, піхота, дуже багато піхоти в них є. Тому стараємося вибивати їхню кавалерію. Просто маса, як вона прийде сюди, нас там просто не хватить в кількості. Давайте ми це діло об'єднаємо і по цій кавалерії в першу чергу цілимось. Поки баби бачимо, що мимо стріляють від слова зовсім. Так, оце прилетіло ядро непогано, мінус 10 чоловік. Ця батарея щось взагалі стріляє не в ту сторону, куди треба. По піхоті, ну, сенсу зараз далеко немає. Ну, хоч по піхоті, стрій по піхоті. І бачимо, москалики там таки вирішили на фланг побігти. Не знаю, що ви таке любите робити. І тому завчасно трошки підготуємось. Так, бачимо, летять. Що це у нас, гусари? Так, давайте, мабуть, також в каре. Бо діло справді погане. А ні, вийшло до кавалерії нам летіти. Кавалерія, в принципі, наша має добити їх. Також напад кавалерії. Так, ми вже мінуснули мінус 2 його кавалерії. Так, бачимо, готуються таки встати сюдою. Так, не виходимо назад. Бо ззаді ще є ворожа. Кавалерія бігає. А вся наша артилерія хай переходить сміло на картеч. Усім, кому не ясно, тільки картеч. І розстрілюємо усі загони, які в нашу сторону навіть дихають.
Так, ну тобі ще можна, в принципі, ядра дати. Там бачимо багато. Так, кавалерія, кавалерія. Ну, бачимо, посипались. Але ще можуть вернутися. Тому не збавляємо темпу. Так, а вас вже впало доволі таки достатньо. Давайте бачимо, скалики вдарили в барабанний удар і почали бігти, а не йти вже в нашу сторону. Але 45 чоловік лишилося з батальйону їхнього, з полка. Так, це все звісно добре, добре. І бачимо наступна кавалерія в нашу сторону, а за нею піхоти. Два полки, вибачаюсь. Ну, тут ти нічого не зробиш, шановний. Так, бачимо, налітає кавалерія, а тут її і кінець. А ось тут треба проконтролювати. Так, вогонь, вогонь. Картечу як тільки можна. Картеч. І ви, хлопаки, так, давайте картеч. Бачимо, скрізь поприходило вельми так немало. Так, я думаю, коре вже свій час вичерпали. От тут зараз можуть вігнатися. Так, вігналася нам в артилерію. Артилеристи хода звідси. І бажано пошвидше. Так, а вас обстрілюють доволі таки потужненько. Так, давайте заходимо. Кавалерія побігли. Так, артилеристи до гармат. Назад. Так, ви тут стійте. Ви давайте заходьте їм на фланг. Кавалерія забігає далі. Тут у нас лише одна піхота. Але ще є і артам. Так, хлопаки, вогонь безперебійний просто. Так, зразу ближній бій і по всім, що відступають, атакуємо. Так, ви давайте також. І батарея вогонь, раз за разом. Так, хлопаки, але картеч, тут бачимо, збивайтеся. Так, ближній бій. Тут теж, в принципі, ближній бій. Давайте теж ближній бій. І весь з цього боку теж ближній бій. Не... Так, це наш генерал вже стоїть ніби в нормальній позиції, схований від ворожих очей. Так, давайте погнали. Артилерія косим. Косим негідників. Так, в нас самий важкий зараз є центр. Ну, скажу таки використовують. Ай-яй-яй-яй-яй. Артилерія. Хода звідси. Так, де тут ще було два ескадрони кавалерії. Давайте сюди. І просто вганяйтеся ось цим спином. Так, кавалерія ходу, піхота, трошки перешиковуємося, там чекаємо гостей. Так, проріджуємо де можна, де не можна. Так, ви молодці, перерубали усіх москалів. А тепер на поміч своїм. Так, ви тримаєтеся. Артилерія. Залп, залп і ще раз залп. Тут бойовий дух, бачимо, в них вже москалів не дуже такий великий. Ну і плюс їх лишилося там вже мало що. Так, але в одній батареї у нас лишилося аж двоє артилеристів, канонірів. Це страшно мало. Так, тут бачимо, наша артилерія просто безпощадно москалів косить. Так, хлопаки, добиваємо. Так, там ще майже цілий загін москалів. Так, ця кавалерія назад трошки відійдемо. Все, що втече, нас мало цікавить. Так, давайте тут ставайте.
Тут мінус нулем, молодці. Тепер увесь арт-обстріл картечу по цим недобитком. От ви давайте також станьте поближчим, щоб доставали їх. Так, тут бачимо, теж дали драпу. І давайте, щоб догнали, щоб точно не вернулися. Все. Дали ми москалям на горіхи. Так, втрати у нас 600 чоловік, трошки більше, ніж в попередній баталії. Але по одній батареї сильні втрати у нас в канонірах. І само собою, що ми це діло пограбимо вздовж і впоперек. Так, ми ще... А ні, ми не можемо добігти ще до курделярії. Знаєш, тоді не будемо палити. Максимум, що ми спалимо, це адмінбудівлю. Це також спалимо. Та й казарма, що тут... А чого ні? Тут ніби краще, лишимо на казарму. Так, а на вирішені кошти давайте щось знову побудуємо. У нас тут ще є що будувати. Так, давайте шахта з залізом, максимальний рівень. І можна у Брюсселі, давайте артилерію. Також можна ще найняти торговельний кораблик один. І на тому кінець. Так, Наполеон, готовий йти до бою за Венецію. Так, давайте якось перерозподілимо, що у нас є. Єгерів ми своїх лишимо. Нам взяти кавалерію. Ось цього діла можна поки відвести назад. Ну, в принципі, ось в такому порядку ми будемо зараз кидати підмогу. Так, генерала також заберемо. Так, це все є, це все є. 5 батарей зі старту. Ну, нам, в принципі, має цього бути достатньо. А, куди? Йоперний театр, а? Я щось навіть не подумав, що наші армії можуть так погано ходити. Але, в принципі, ми Венецію достаємо. Так, перехопленням. 1800 і підкріплення 1700. У суперника 1900, трошки більше за Наполеонову армію, і підкріплення 3200. Ну, на 1000 там плюс, такий хороший жирний, підкріплення у нього більше. Так, бачимо, маса кавалерії, 11 рукопашна, у нас 12. Батарей на початку у нього 4. Одна угорські фузілери, потужна піхота, особливо в рукопашному бою. І ось ці застрільщики, гранцери. Це далекострільні собаки. Їх бачу мінімум 3, бачу гаубиця. Це доволі потужна річ. Так, кавалерія, артилерія, піхота. Піхота. Ну що, давайте збережемося. Будемо пробувати ще раз на горіхи. Поїхали. Так, починаємо баталію з того, що ставимо наші любимі палі. Наша армія, в принципі, за... отримала позицію, яку вона буде тримати. Так, тільки ось тут хлопаки, напевно, трошки погано зробив. Так, давайте хлопаки швиденько сюди. І вас ми перешипуємо також. Давайте ось так станемо. Так, єгері поставили свої палі. Тому давайте вас за артилерію. І вас, в принципі, десь треба також забрати. Так, суперник, бачу на цьому фланзі аж 3 батареї. Так, це наша гвардія стоїть під обстрілом. Поганенько. Так, давайте ми розділимо трошки свою батарею на кілька частин. Щоб на 2. Так, покращене буде управлінням.
Так, ну бачимо, що там добивають, тим більше вже вмастили буквально половину їхньої кавалерії. Щось бачимо, на цей бік вони дуже багато послали своїх. Тому, може, і єгерів перекинемо навіть на цю сторону. А вас з резервами, напевно, поки залишимо на місці. Так, бачимо, який загін піхоти так швидко топає сюди. Ага, стрільці. І тут бачимо кавалерія. Так, хлопаки, давайте на картеч. І ви далеко не топайте назад. Так, і нам би ще пасувало перекинути одну з кавалерій на цей бік. Бо щось там мені не дуже сильно подобається, як вони тут збираються. Так, кавалерія, бачимо, іде просто на пролом, а в нас ще є палі. Так, давайте картечу по загонам. І таки, бачимо, переміщається собака в ту сторону. Трошечки непорядок, якщо чесно. О, картеч, нам треба картеч, хлопаки. Давайте. О, гарно, гарно, хлопці. А ще трошки на палі влетять, і взагалі буде супер. Так, кавалерія, бачимо, розсипалася ворожа. І на полі бою вона вже все. Так, ще картеч пошли по цим стрільцям, взагалі буде супер. Так, тут поки все добре, все гладко, як кажуть. І нам треба нашу піхоту закрити ось тут сторону повністю. Бачимо, щось не таки націлились на цей бік більше. Так, ну бачимо, вони вже теж все. Кінцево. Так, у них ось там є батареї. А ну давайте, хлопаки, вперед. Так, артилерія. І тут по цьому боці. Так, картечу більше не потрібно давати. Тут до перемоги ще як до неба. Так, давайте одразу вас два загони на картеч перейдемо. Тут вже є по чому сипати. Так, на цей фланг дуже багато набігає різного роду піхоти. Бляха, на артилерії біжить собака, напевно, швидше всього. Так, гарні залпи, ще буквально один залп ось цю артилерію. Так, бачимо, відбилися цього разу. Так, давайте зразу ближній бій. Ага, нам не дадуть це зробити назад. Так, думаю, хіба вимотуємо свою. Так, мінус ще одна кавалерія. Так, давайте, хлопаки, нам треба тут їх лупити дуже сильно і багато. Так, що ми можемо з цього боку допомогти. Так, батарея, давайте картеч. То не достане, тоді ядрами. Бо щось вони всі скупилися в цю точку, чи то тут медом було намазано. Так, не знаю, що йому так сподобалося з цієї сторони. Так, давайте сюди. Бачимо, вони свою артилерію прикрили кавалерією. Тому в нас трошки втрати будуть серйозні. Так, ну. Тут вже картеч не поможе, тут треба тільки також ядрам. Тут бачимо, щось сюди вони так всі летять, страшно. Так, зробити перехресний вогонь тут, на жаль, мені не вдасться так гарно. Так, єгері, давайте сюди. Так, бачимо, падають непогано, але трошки малувато. Стоп. Зупинити. І бачимо масовий наступ. Так, кавалерія сюди. І буквально всю кавалерію на цей план треба пригнати. Так, бачимо, полк на них біжить. Це добре, звісно, це дуже добре. Але цього мало, щоб спинити ось цю араву. Так, один залп доброї картечі, то би багато що з того лягло.
Так, ближній бій. Ох, як гарно, ще б таких пару залпів. Так, коли не встиг затримати їх. Але бачимо, щось це діло так у нас виходить. Так, бачимо, не виходить. Ми це ж нам хотіли, тому кидаємо кавалерію. Так, арта відходить. Раз. Арта відходить. Два. І важливо, чим пошвидшим. Так, а ви давайте також усі на картеч. Так, що у нас тут? Давайте сюди пошвидшим. Бачимо, там ще свіжа. Артилерія нам з нами топає. Так, скільки у вас там? 90 чоловік. Мало, звісно, питань немає. Так, бачимо, там летять за нами. Так, і бачимо, вони вирішили перешикуватись. Так, ставимось тут єгерів. Вас теж, в принципі, мали, я вже вас взагалі відпустив. Демобілізував, скажімо так. Так, ви давайте до зброї. Так, іде наша друга батарея. Займайте також. Бо пригодиться сильно. Так, знову мене чую, сусід щось там бурить, щоб йому добре було. Це просто який жах. Так, ви давайте назад. Ми там бачимо ворожа кавалерія. Так, давайте до зброї, хлопаки. Так, знову на ядра. Так, і ми давайте відступати. Відступаємо всім, чим можемо. Так, хлопаки, ядра і по ворожій кавалерії. Так, хлопаки, дуже погано біжите, слова взагалі. Так, у вас 66 чоловік, що ви тут зробите? Ви втратили більшу половину свого загону. Так, кава наша, треба забирати їм з поля бою. Ми практично першу армію розбили, не дуже такими-то великими втратами. Так, ядрами, ядрами по ворожій кавалерії. Так, ви давайте ходом. Наша кавалерія в боєздатному стані. Так, давайте ми вас, напевно, відпустимо. 86 чоловік. Ні, 66 чоловік. Бачимо, близько відходить їм. Так, нам треба знову на картеч перечитися. Так, продовжуємо баталію. Мій сусід, надіюсь, вже закінчив ремонт. Так, тут бачимо, кавалерія таки дала дьору, але там охороняють вони батареї свої. Тому трошки поганенько. Так, тут генерал ворожий. Ми бачимо, теж тікає з поля бою. Так, а ми давайте будемо далі картечу вибивати їхні загони. Так, побігла кавалерія до артилерії ворожої. Хочу якось це діло пошвидше зробити, щоб сусід знову не включив своє сверло і префератор. Не знаю, що він там довбе, але робить він це дуже жахливо і дуже сильно. Так, давайте, давайте. І тепер влітаємо на повному ходу на батареї. Так, вогонь по своїм трошки, бачимо, пішов у нас. І в суперника виходить ще одна велика армія. Так, повністю так само тішить цю батарею. Так, то бачимо, потрошки таки налітає всього. Бачимо, стали 60 чоловік в каре. Тому взагалі не будемо статися не рухати. Так, біжимо далі. Погнали, погнали. Так, тільки ця кавалерія мені, слава, зовсім не подобається. Та й, в принципі, не так багато є. Ага, одна побігла до нашої. Ну, хай біжить. Так, хлопаки розвернули стрій. І давайте погнали також. Ми бачимо, тут наші палі плюс каре роблять свою справу.
Так, і давайте будемо тут трошки розбирати суперників. Почнемо із цієї батареї. Так, по нашій колеї почали розстріляти інші батареї. Раз, два, три. Щось дуже багато артилерії виїхало, навіть надто багато. І прийдеться з нею розбиратись. Так, там на початку наче все спокійно. Так, у них мінус генерал. Це вже мінус два. Так, добігаємо, добиваємо. Хоча б чимось, на жаль, не встигаємо. Давайте на ось цю кавалерію полетимо. Дасте залп, плюс ближній бій, вас там більше є. Так, добиваємо ще цю біду. Лишиться, якщо у нас, ніж в нього, однак, піхота. Багато він цим не зробить. Так, у нас тут просто шалені втрати від обстрілу ворожої батареї. Так, тепер давайте відступимо. Давайте погнали аж на тил, ми його зараз відпустимо з поля бою взагалі. А тут 28 чоловік. Так, і по нам ще ведуть вогонь. Так, страшно сильно. Все, хлопаки. Розбіглися, якщо хочете жити. Так, теж доволі таки сильні нас тут втрати. Від ворожих батарей. Надто великі болючі втрати. Так, погнали повним ходом. Ми його зараз з поля бою також заберемо. Ну, батареї не так нормально є. Так, 17, ми вас з поля бою відпускаємо, шановні. Так, а ви куди? Ну, куди хочете, але маєте втриматись. Так, давайте ми батареї переведемо всі на ядра. Побачимо, наші артилеристи ставлять картечу в нікуди. Це в нас є 20 чоловік і 17. 17 ми також відпустимо. А 20 давайте ще поки. Так, хоча давайте теж вас відпустимо. Хвати ще відволі таки понесли великі втрати. Так, 60 чоловік у вас тут в мене є, так. Давайте також десь давай сюди поставимо за батареями. Так, і суперники по суті сходяться, тільки я не розумію, що у них там відбувається з потоком військом. Ну, ще один генерал, бачу, у них появився третій. Так, батарей багато, деякі, бачимо, побиті підрозділи відступають так непогано. Так, і в нас плюс свіже підкріплення кавалерія. Одна за нею друга. Тож те, що ми відпустили, нічого поганого я в цьому не бачу. Так, а давайте ширшим строєм максимально станемо. І давайте сюди. Бачимо, замінили ми свою кавалерію. Так, хода повним ходом залітаємо. Так, ще плюс одна кавалерія. Ну, зараз вона підійде також. Ну і з наших полків ми ще могли б, можливо, ось цей загін теж відпустити. Але враховуючи, звідки вони прибувають, доволі таки далеченько. Так, погнали. Так, суперники, бачимо, вишиковуються. Плюс у них ще кавалерія, здається, є. Ні, це артилерія, вибачаюся. З кавалерії у них тільки генерал. Давайте, мабуть, також сюди. І плюс у нас ще є одна батарея. А батарею давайте, напевно, таки теж підженемо поближче. Погнала. Дечі цю артилерію я доволі таки сильно люблю. Через те, що там є 6 коней на кожній гарматі. І вони швидко пересуваються. Так, ви давайте також вперед.
Так, вся наша кавалерія має мати ближній бій включений. Одну кавалерію ми таки лишили на себе. Так, давайте трошки далі. Ми бачимо такі австріяки. Тут їх виходить, виходить без кінця буквально. Не знаю, де кінець їхніх можливостей. І давайте в першу батарею будемо врізатися. Так, давайте погнали, погнали. А це що у нас тут? Генерал, бачимо, в самому тилу бігає. Артилерія, артилерія. Так, бачимо, таки пробують нашу кавалерію з боків загти. Так, ми напали, вбили канонірів і давайте хода звідси. Так, ого, доволі таки жорсткий обстріл ми попали. Хода, хода, хода. Бачимо, щось не спішаються наші хлопці відступати. Так, давайте ми подивимося, що куди і як. Так, сюди давайте цю батарею. І гвардію розставимо скоре. Поставимо вже вас нормально. Так, бачимо, у нас проблеми з кавалерією зараз будуть. Так, хода звідси. Так, скільки у вас 20 чоловік, так? І бачимо, ще виходить свіжа. Так, не сюди, шановні, а давайте десь сюди. Так, ми вбили третього генерала, швидше за все, що артилерією. Ну, доволі непогано. Так, давайте ми ще розставимо цю батарею. Трошки ближче підійдемо. Так, стоп. Розкласти артилерію. Ви якраз сюди піде і мають піти гості теж. Так, що тут за кавалерія ще? А це генерал їхній. Ну, хай бігаємо. Стрільці, артилерія, артилерія. Так, щось так далеко долітає до нас. Пішли наші гармати. Так, все, що можна зробити, тільки треба зменшити кількість ворожої артилерії любою ціною. Так, давайте ми до тебе шикуємося. І ви, в принципі, також давайте. Так, ви також заходьте з цього флангу. Так, бачимо, залп наші толком не зробили. Так, все, молодці хлопці, тепер давайте в атаку. Бачимо, суперники знову нас давлять на ось цей фланг. Не знаю, що не так їм сподобалось. Так, бачимо, вони всі рушили таки швиденько, стрімко. Так, якщо ми зараз сюди батареї дамо, на цьому флангі буде все. Так, поки це сиділо непогане, але максимально треба вибити суперникам. Так, максимум хлопаки, щоб не залишилося ні одного артилериста. Так, не знаю, куди ви побігли, але там їх немає. Так, і бачимо зразу підхід піхоти. Ну що, будемо жертвувати своєю цією кавалерією. Час 17 чоловік можна вже було би відпустити. Так, щось їх надто багато виходить. Так, погнали ви сюди, а 17 чоловік кинемо ще далі. Зробимо так, щоб суперники не мали батареї.
Бачимо, по нам здалеку настрілять, так їм треба підходити. Будемо набагато ближчим. Так, давайте ще зовсім трошки. 8 чоловік тут. Так, все, погнали допомагати. Ого, ще й по нам стріляють, чи наша батарея по нам наскосить. Так, бачимо, виходить свіжий раз разом піхота. Так, і одна батарея сьогодні глушила. Якщо виб'ємо ще цю батарею. А чого там ще одна? Як я її пропустив? Пропустив я цей моментик. Так, хлопаки, ходом. У вас є ще одна робота. Так, знову піхота. Ну і плюс бачимо, що піхота на нас полює. Так, погнали. Також погнали. Так, одна кавалерія, бачу, нас відступає. А це поганенько. Так, а тут бачимо, загону дали німецьким фузелерам. Гренадери ще бачимо ходять. Так що обстріл здалеку таки теж дає свої плоди. Так, давайте ви сюди. А ви давайте по всі батареї. Я надію, що це вже остання батарея суперників. У нас ще одна батарея в запасі. У нас вже вистачає, в принципі, їх. 36 чоловік, краще піхоту візьмемо собі. Так, вибивайте канонірів. Так, цей день вже повністю вибив з поля бою. І суперників ще щось вилазить. Ще одна батарея. Скільки цих батарей взагалі може бути? Так, тоді у вас ще місія, хлопці, не завершена. Треба доробити до кінця. Почати моменти. Так, у нас ще одна батарея, тільки давайте ми її зразу і відпустимо. І плюс у нас тут щось таки прибігло. Це вже мій косяк. Що вас пропустив. Так, у нас тут була кавалерія. Ну, ми чіпати її не будемо поки що. Так, і суперник. З цього флангу ще виходить. Так, справді нас трошки видно кепським. Давайте ми чуть-чуть підрозвернемо наш загін. Так, і у вас, хлопці, щось явно поганеньке. У нас тут теж виходять свіжі полки. Так, хлопаки, погнали. Поки нас тут нічого свіжого, бачимо, не вилізло звідси. Так, вони зараз готуються до залпу. Ну, будемо пробувати обійти. Так, бачимо, тепер поки почали у суперника бити з цієї сторони. Що ж ви надумали? Так, давайте, мабуть, ми вас зберемо. Ми там потрібно швидше вас перешикувати, банально. Поки така ще можливість є. Так, вже залп картечу по нам дають. Так, давайте, хлопаки, якщо дасте залп по ним, було б дуже-дуже добре. Так, у вас скільки є? 17, а їх 22. Так, не спорю, їх більше. Ви в мене, по ідеї, дуже втомлені. Але ви ж кавалерія, ви маєте дати їм непоганий. Так, щось тут суперник, бачимо, надумав. Так, давайте ми тоді трошки привідступимо з цих позицій. Що добре було б вас би тут тримати. Давайте так і лишимо. Так, 15 чоловік, бачу, справили з місією. І давайте ходом, ми будемо теж вас з поля бою, будемо вас виводити.
Суперник таки дуже загрозливо став з цього флангу, навіть надто сильно. Давайте ми вас пришвидшимо, хлопаки. Я розумію, хлопаки, що ви втомились сильно, але треба добивати. Тим більше бачу, вони таки вже рушили в бій повним ходом. І бачимо ось ця сторона, де мене зараз саме більш загрозлива, на жаль. Так, покотилися. Так, давайте ми вас розшукуємо. І бачу, вони таки довличенько стріляють. Так, кавалерія. Бачу, там ще виходить загін. Це зовсім до нас не дуже добре, від слова взагалі. Так, можете лупити все, що є. Так, давайте будемо забивати їм на фланг. А ви давайте повним кроком сюди. Так, ми давайте вас відпустимо. Бачу, там саме більш така хвиля рухається суперників. Так, хлопаки, погнали. Що можна по залпу? Так, зразу картеч. Тут теж картеч. Так, бачимо, наших щось нашу гвардію доволі таки сильно потріпали. Суперник вирішив, бачу, масою пройтися в нас по флангу. Так, кавалерія вся сюди. Так, куди ви цілитися, не розумію слово, взагалі, а тут свій фронт. Що, бачу, можна і в лоб стріляти. По першому ближньому треба бити, а невідомо куди. Так, у нас остатня батарея. Теж може вести вогонь. Так, хлопаки, давайте повним маршовим ходом. У нас тут єгерів просто розстрелюють. І артилерія у нас щось тут дуже поганенько працює. Так, давайте нашого генерала поближче. Так, а чому наша артилерія цілиться взагалі в другу сторону? Так, молодці, питання взагалі немає. Трошки далі відступити треба. Хто у нас єгері? Єгері, бачимо, впали. Так, давайте ви сюди. Так, кавалерія назад. Вам треба забігати, а не йти в лоб. Так, давайте батарея вогонь. Ви також давайте насипайте їм з чого всього, що тільки є і не є. Так, у нас вже боєприпаси якихось полків закінчились. Ну тут вже нікуди просто. Так, якщо немає боєзапасу, давайте в рукопашний бій. Так, погнали, погнали. А тут ще бачимо, доволі таки живуча вийшла в них тут лишилося. Ми будемо зараз бити чи маємо. Без варіантів особо. Так, у нас тут знову дає драпу. У нас дуже швидко закінчується єгері. Давайте в атаку флангом бити. Так, батареї. У вас тільки ось там. Так, а що у нас? Картеж, хлопці, чому не працює? Так, ви у нас перешиповуєтеся. А ви давайте допомагати ось цьому загону. Так, кавалеріям. Такий доволі самий епічний момент. Так, 30 чоловік відходить назад. Так, це є. Ці, бачимо, також посипались. І давайте далі кинемо гренадерів, на всяк випадок.
Так, стріляємо, стріляємо, хлопаки. А ми ще трошки далі відійдемо. Але в нас тепер тут немає нічим толком прикритим. Так, і бачу, нас тут таки зараз, напевно, придавлять в атаку. І ви теж ближній бій в атаку. Ну що ви там дали їм приклад чи не дали? Бо це зараз такий самий-самий протяжно момент критичний. Так, 70 гренадерів, давайте ставити в лінію. Так, у вас тут вже навіть немає чим. Так, ви давайте відійдемо звідси. Так, залп, залп, ще раз залп артилерію. Бачимо, сиплеться, доволі таки непогано сиплеться. Так, а що у нас тут? Давайте ви по цьому лупіть. Бачимо, усе в порусі доволі таки сильно. Так, пришвидшили хід, хлопці, бажано чим пошвидше. Так, і ви давайте, хлопці, в шеренгу. Бачимо, вони далі стріляють, ми не можемо з ними нічого банально зробити. Так, кавалерія. Доганяємо і бажано щось з цим дати прикурити. Так, що перша, що друга батарея, давайте на ядра. Бо так ви принаймні достанете, куди треба. Можна з піхоти підходить, але надто довго вона рухається. Чому знову треба на картеч. Так, бачимо, вони таки зрухалися з місця. Ну, давайте на прикриття. У нас залишилося жменька просто гренадерів. Так, у вас назад. І тепер наш головний театр бою. Ось ця позиція. Так, картечу. Там бачу, що заходить. Ну, поки що ви не стріляйте. А ви давайте на фланг цього групування. І там лишилося вже мало що. Так, 80 з чимось чоловік, а тут 44. Тут мають дати їм, в принципі, перцю. Тільки нас щось тут пробує трохи обходити. Так, та що ж ніяк воно не успокоїться того. Вертається просто раз за разом. Теж картеч, але ваша ціль ось ця буде. Та ви теж можете картитися і стати по цьому загону. Так, артилерія, вогонь. Так, ви посипали слопаки, значить вас далі впускаємо. Так, погнали, погнали. Вас перешиковуємо. Так, на пришвидшений манеру. Так, на щастя, я бачу, що суперника більше нових загонів не появляється. Так, погнали добивати то, що там бігає. І, в принципі, ви мене поки зупиняєте стрільбу. Ви також. Так, давайте їм в спину. По максимуму. І вас трошки ми переженемо. Давайте аж сюди. Так, що наша батарея? Так, а чого вас тут так мало, що не можу зрозуміти? А, це вже батарея у нас практично не лишилося. Так, погнали ближче. Так, давайте картечу зарядили, давайте залпим. Так, у нас артилерія якась тут стояла. Так, хлопаки, перебити вам треба ще ось тут. Так, картеч, картеч, хлопці, без зупинки картеч.
Тут нам треба щось ще зробити хорошим чи не дужим. Так, давайте йдемо сюди. І генерала підтягнемо також ближчим. Так, це все добре. У них лишилося два загони, які є в строю. Так, ти йдеш допомагати в цю сторону. Ми бачимо, що не що, але вони мене перестрелюють. Німецькі фузілери. По ідеї мало бути наоборот, але щось пішло в нас не по плану. Так, погнали, погнали. І лишився лише один загін. Так, ви давайте сюди. Так, а наш наполон, бачу, не спішить на поле бою. Так, бачу, він заходить в спину, вирішили одразу відійти куди подальше. Ну і втрати, бачите, у нас тут просто шалені. Так, давайте ми завершимо цю битву. Майже поразка. Ну, в якійсь мірі я погоджуся. Так, ми втратили повністю загін нашої піхоти. Але втрати, бачимо, вражають. Навіть дуже-дуже сильно. Так, а друга армія. Ну, тут ще можна зібрати одну армію повноцінну. Так, а тепер давайте глянемо, що у нас по війську. У нас великі втрати в кавалерії. Гвардія, наші фузілери те саме, гренадери також. Ми вас відведемо. Так, і у вас всіх також проблемки. Бачимо, де ціла армія доволі таки сильно побита. Вийшла з поля бою. Так, вас також відводимо. Ось тут і батареї цілі вийшли тільки. Так, і ще можна закинути 4 загони. Ну, ми закинемо тільки 3. Для армія батарей. Так, почому перше перше по порту вдаримо. Ну, тут просто ні про що. Ми з вами будемо, тому автобій само собою. І давайте вже заберемо Венецію. Так, капітулюють дуже добре. Так, ми тебе просто окупацію проведемо. Так, можемо навіть поремонтувати будівлі. І на цьому все. Тепер нам треба заліковувати нашу армію. Що одну, що другу, що третю. Так, воно тут більше буде. Так, бачимо, що краще поповнення триває, тому давайте всі сюди. Так, чую, мій сусід там щось знову намагається робити собакам. Ну, давайте ще ми хоча б цей хід завершимо. Чесно, важко щось записувати, коли хтось робить ремонт зверху. Так, Росія хоче мирну угоду, але ми це не підтримуємо. І ми будемо бити тебе доти, доки Росія не перестане існувати на карті. І швидше всього, що будуть або Росія, або Британія. Так, торгівельна угода з прусаками. Це щось нове. Ну давайте. Дійсно, з вами мир, але чого ви мене торгівлю розкинули? Цікаве питання. Союзники, противники. Саксонія, Данія. Ну, бачу, вони позбирали буквально усіх союз. Стоп. Та, ти мій теж союзник. І торгувати, на жаль, ми більше ніким не можемо. І давайте йдемо сюди. Так, зась тебе з бою, я вас звільню. Звільняйте, само собою. Так, ну ці два загони я би сміло би взяв до себе, але краще їх розпущу. Або проведу ними розвитку дальших подій. Так, взагалі супер. Так, ви давайте сюди. А вас ми просто розпустимо, бо нема тут у нас ще однієї армії. Так, і подаруємо ось цій області ще якусь область.
спортом, щоб могли торгувати з нами. Так, технології військові, всі, що у нас є лишні. Подаруємо. І давайте зразу торгівлю. Взагалі супер. Бачимо скалки. Ну, що тут проводять військо перекидати, але в них це все дуже поганенько. Так, що у нас є новенький протекторат. Ну, ти дивись, таки Хорватію відбили назад. Ми відновлюємо ці дві армії і йдемо прямо на Відень. Взявши його, отримаємо нового суперника, але одного старого ми приб'ємо до кінця. Так, бачимо, Київщина таки бунтує. Так що москалики там десь начуваються. Так, у них мало війська. Тут, бачимо, військо потріпане сильно. Але область вони таки взяли, на жаль. Так, побудовано музей Наполеона. Тобто наша столиця вже практично майже на максимальний рівень все має. Максимальний рівень казарм можемо побудувати. І нам треба 10 тисяч, щоб поставити максимальний рівень вже ардепом. Так, бачимо, дуже такі хороші війська є. Ми будемо наймати їх для війни з прусаками обов'язково. Так, можна мати лише один такий загін. Такий також. Так, ми ще не маємо у них бомжів, щоб поставити в порозвати там кавалерію. І ось цих можемо мати аж 8 загонів. Тут також один. Ми їх всіх в одну армію включимо. Щоб армія була потужна. Так, на цьому моменті, думаю, серію буду завершувати. Тож всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, вподобайки. І до нової серії. Слава Україні! Героям слава!